зустрінемо на Софійській площі Святого Миколая у супроводі казкових героїв фільму «Тільки диво, ваші овації!» Пані та панове, до привітання запрошується дружина президента України, пані Марина Порошенко. Дорогі українці, вже стало доброю традицією, коли ми разом відкриваємо головну ялинку країни. Віталій Кличко! Доброго дня, друзі! Вже вечір почався, ну і холодно, Святий Миколай. Ух! Але знаєте що? Я дуже радий вітати кожного з вас на нашій площі. Вже традиційно кожного року на Софійській площі ми запалюємо вогни головні ялинки країни. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Головна новорічна ялинка країни запалює свої вогні! Тільки позитивні емоції, тільки святкова атмосфера, тільки найкращі побажання! Друзі, гучніше, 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 підтримуйте! Головна новорічна ялинка засяла різнокольоровими вогнями. Святкова Софійська площа розпочинає свою роботу. Запрошуємо всіх гостей продовжувати святкування! Друзі, давайте поаплодуємо одне одному за те, що ми тут зібралися у центрі для того, щоб засвітити головну новорічну ялинку країни! Ваші обласки! Щиро дякуємо нашим почесним гостям, пані Марина Порошенко, пан Віталій Кличко, ваші обласки! Стоять у цій місці. Давайте.